Ворог зліва. Ворог справа. Коліно. До 25 лютого викладав на геологічному факультеті Львівського національного університету, каже доброволець батальйону Владислав. Після повномасштабного вторгнення Росії вирішив отримати військові навики. Сам я з Хмельницького повернувся сюди під час початку вже війни, щоб стати на облік нашому військкоматі і разом зі своїми всіма друзями долучитись до добровольчих батальйонів і почати підготовку до фронту. Більшість з нас не має військового досвіду, не служили в армії, може десь в когось є військова кафедра. Тут ми отримуємо хороший досвід. У нас є спеціалісти з спецназу і десант. Щодня добровольці проходять 3 години військової підготовки, розповідає інструктор з бойової підготовки Іван. Сьогодні ми відпрацьовуємо штурм будівлі, зачистка приміщень і займаємо оборону будівлі. Які ми відпрацьовуємо речі? Штурм будівлі, наступ в полі, наступ в місті, дія в колонах, зачистка приміщень, взяття оборони. А навіть не всі Збройні сили України відпрацьовують те, чого навчаємо ми. На території добровольчого формування працює їдальня, розповідає волонтерка Наталія. На обід нас сьогодні на перше курячий суп, на друге макарони, компот і ще пасочки в нас є. Працює їдальня з 7 ранку і, як ми жартуємо, до останнього клієнта, це близько до 8 години. Всі учасники, волонтери, якби тероборони, можуть приходити сюди, попити каву, поснідати, пообідати, перекусити, повечеряти. Обід нам привозять, вечерю привозять. Добробат створений одразу після широкомасштабного вторгнення на територію України, каже командир добровольчого формування Хмельницької територіальної громади номер 1 «Авангард» Сергій Вавренчук. Ми зі своїми друзями, колегами, побратимами створили батальйон «Авангард». Тоді це було початок створення нашого добровольного формування. Ще з 2014 року ми працювали з нашою погранакадемією міста Хмельницького. Ідея була така, щоб об'єднати зусилля, об'єднати людей, людей навчити. Батальйон тісно співпрацює з військовими інструкторами Збройних сил України, а також з місцевою військовою адміністрацією, говорить Сергій Вавренчук. Хочу подякувати хлопцям, бійцям ЗСУ, які дали можливість нам навчитися, практикуватися. Ми проходимо навчання з бійцями ЗСУ, з практичного, з тактичного навчання. Ми виїжджаємо на полігони, володіємо навиками зброї будь-якої. Я скажу так своє бачення, що люди на сьогоднішній день є, в них є була можливість за ці 2 місяці підготуватися. «Авангард» фінансується власним коштом, розповідає Сергій Вавренчук. Наш добровольче формування, ми існуємо взагалі за свій рахунок. Це люди, які за покликом, за бажанням своєї душі вступили в наш батальйон. І на сьогоднішній день нам всіляко допомагає Хмельницький ОТГ, мер міста, губернатор, керівник військової адміністрації області. Крім вдосконалення бойової майстерності, батальйон несе службу на об'єктах критичної інфраструктури, каже перший заступник командира добровольчого формування Хмельницької територіальної громади номер 1 «Авангард» Олександр Розізнаний. Ми займаємося охороною об'єктів критичної інфраструктури. Безпосередньо це сьогодні залізничний вокзал міста Хмельницького, тому що ми знаємо, якої важливості сьогодні цей об'єкт. Там, відповідно, йде чергування на визначених постах у взаємодії з іншими правоохоронними органами і службою військового правопорядку. Виконуємо це завдання. Загалом у нас біля 13 сьогодні визначених місць охорони об'єктів критичної інфраструктури, де наш підрозділ виконує це завдання. За словом заступника командира добровольчого формування Хмельницької територіальної громади номер 1 «Авангард» Андрія Чумакова, усі бажаючі можуть вступити до підрозділу. Михайло Жила, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.